Протези, крісла колісні та всі необхідні технічні засоби люди з інвалідністю можуть отримати за рахунок держави. Про це розповів заступник голови Закарпатської ОВА Петро Добромільський. За його словами, на сайті Міністерства соцполітики можна створити електронний кабінет, де є вибір всіх необхідних протезів чи технічних засобів. Всі наші герої, які повернулися додому і потребують засобів реабілітації, засобів пересування або іншого такого, що фінансується за рахунок фонду, щоб вони розуміли, що це є, в достатній кількості фінансування є. Наприклад, за 2023 рік було профінансовано близько 80 мільйонів гривень на різні засоби. Це більше 3000 осіб обслуговуються за рахунок цього фонду. Кошти постійно є, тому що це захищені статті бюджету. В порівнянні з попереднім роком, де було більше 3 мільярдів коштів, цього року є більше 4 мільярдів, заплановано з державного бюджету. У нас в області на сьогодні більше 70 тисяч осіб з інвалідністю, близько 20 тисяч осіб з інвалідністю, які приїхали до нас і проживають як внутрішньо переміщені особи. Із них потребують засобів реабілітації або допоміжних засобів. Це близько 10 тисяч. Але ця цифра міняється. Війна внесла свої серйозні корективи, і багато людей приїжджає, багато людей потребує. За такою послугою можуть звернутися цивільні та поранені військові, розповів виконувач обов'язків керівника Закарпатського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Анатолій Шибаєв. Що стосується учасників бойових дій, в поточному році до відділення фонду за направленнями звернулися більше 40 осіб, з яких вже 26 осіб повністю забезпечено, тобто вони забезпечені, відділенням фонду профінансувалися ці вироби. Є граничні ціни на вироби, встановлені Кабміном. Учасником бойових дій може перевищуватися гранична вартість в 3 рази. І вартість від 200 тисяч доходить до 800 тисяч за протезно-ортопедичний виріб, який отримує одна особа. На протезно-ортопедичні вироби було профінансовано в минулому році 56 мільйонів. Протезно-ортопедичне взуття – це більше 6 мільйонів гривень, засоби пересування – 12 мільйонів гривень, протези молочної залози – 2 мільйони гривень. Також, за словами Анатолія Шибаєва, людям з порушенням слуху та зору за потреби надають засоби зв'язку. Це спеціальні мобільні телефони.